Ну і влаштували екскурсію, якої немає в путівниках лаври. Активісти, які підтримують виселення московського патріархату, і колишні семінаристи звинуватили керівництво Київської духовної семінарії в антисанітарії а в заповіднику і показали, як господарюють біля лаврських корпусів. Більше про це розкаже Ганна Рибалка, яка на зв'язку зі студією. Аню, вітаю. Яка зараз біля лаври ситуація? Катю, зараз ситуація біля лаври спокійна, власне, молитовне стояння, яке зазвичай ми спостерігаємо, воно трошечки перемістилося вже кілька днів як за паркан, і там відбувається саме паспортний контроль з боку правоохоронців. Таким чином намагаються з'ясувати особи всіх, хто перебуває на території заповідника. Ну, а я також сьогодні скажу, що сьогодні комісія Міністерства культури та інформаційної політики, яка займається передачею і поверненням на баланс, власне, держави, саме корпусу усів та храмів та інших споруд Києво-Печерського заповідника, вона сьогодні не працювала і обіцяє продовжити свою роботу у понеділок з 9 ранку. Ну, а натомість прийшли до Києво-Печерської лаври активісти, і вони сходили дуже результативно до печер, не з пустими руками, а з плакатами, на яких написали, що буцімто за їхню інформацію вони підозрюють, що мощі з печер, з ближніх печер, вони можуть тут розпродаватися. Давайте їх послухаємо. Ми так через день, через два ходимо, ми перевіряємо, ми там анотуємо, ми дивимося, що, як. Мощі – один з потужних способів одержання грошей церквою. Вони підійшли і кажуть, Боже, як це продають? Я кажу, ну продають, подивіться, от, напевно ви йдете, а там не будуть мощей. Боже, не може бути, це як? І вони зайшли, вони вже не дуже хотіли спускатися, між собою говорили, потім до них підійшли вже священнослужителі, стали розмовляти. Але вони задумались. А потім інші священнослужителі, монахи, вони були агресивно налаштовані. Вибіжав монах і сказав, ви розумієте, що ви не доживете до сьогоднішнього вечора, ви не повернетеся до себе додому. От про такі погрози нам сьогодні розповіли активісти. Вони говорять, що безпосередньо це був один з монахів, який спостерігав за цією такою акцією у печерах. Ну, а також до території Києво-Печерської лаври сьогодні навідався один з колишніх семінаристів, який нам провів досить таку нетипову екскурсію біля Київської духовної семінарії. Там з іншого нецентрального входу ми зафіксували одного зі корпусів, ми зафіксували, власне, гори сміття, які не вивозяться, а також з боку цього колишнього семінариста пролунали звинувачення на рахунок і представників, колишніх працівників семінарії, а також з приводу того, що буцімто праця семінаристів використовується незаконно і про те, що їх змушують тут не лише вчитися, а й працювати саме. Працювати, власне, замість прибиральників. І давайте послухаємо, як і в яких умовах відбувалася ця наша екскурсія. В святому місці бізнес відкривали. Фікційна лікарня, тут лікували важкохворих, відродили вони її не для монахів, не для святині, не для молитви, а вони безпосередньо створили тут цеха по виробництву ікон на продаж дорогих. Зробили просфорню, але не просфорню для штелаври, а просфорню на продаж по всій Україні. Видно, що це не мусор, який виносили, а це ж годами не прибирається. Якісь крісла, якісь загашники, ви бачите? І це ж по всій лаврі таке. Реагувати якось на ці звинувачення стосовно благоустрою не захотіли монахи, звинуватили нас у провокації, також назвали провокатором самого колишнього семінариста і активістів, які також слідкували і фіксували всі ці наші оглядини території Києво-Печерської лаври. Також додам, що напередодні тут тривала комісія Києво-Печерської лаври, комісія Міністерства культури, і вона, власне, вже передала на баланс держави ще 9 споруд та храмів, саме які тепер знаходяться у віданні саме заповідника. Їхня робота, нагадаю, продовжиться у понеділок.
Дякую тобі, Аню. Ганна Рибалка, наша кореспондентка, вона працює на території Києво-Печерської лаври, розповідала про ситуацію там. Нагадую вам принагідно, що є на Ютубі 5-го каналу окремий стрім, де ви можете спостерігати за Анею, за її роботою, за іншими нашими колегами, які працюють у Києво-Печерській лаврі, і активістами, які намагаються видворити московських попів з території національного заповідника. В часі новин поки що вся інформація, ви залишайтеся з п'ятим далі, а ми за кілька хвилин повернемось до марафону. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!